На плацу студенти трьох миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, аграрного та університету кораблебудування. Навчання тривало протягом 2 років, і завершальним етапом цього навчання були навчальні збори протягом 30 діб. На базі цього факультету наші студенти, наші солдати опановували військову науку, закріплювали свої теоретичні знання, які вони отримали протягом 2 років. Вони практично підготувалися до наступної служби в Збройних силах України і в інших військових формуваннях, і в Державній прикордонній службі, і в Службі безпеки України, і в Державній службі з питань надзвичайних ситуацій, в Національній гвардії України. Після виступу командирів розпочинається присяга. Пане майор, солдатам прошу до складання військової присяги прибув. До складання військової присяги приступити. Слухаюсь. Я, Оксан Ваніслав Подібович, вступаю на військову службу, урочисто присягаю. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Серед майбутніх молодших лейтенантів запасу – Назарій Лучка. Чоловік навчався в аграрному університеті, опанував військову професію, офіцер бойового управління. Розповідає, чому обрав військову кафедру у повітряних силах. Чому я обрав? Тому що мені, як і всім людям, мабуть, хочеться, щоб було чисте небо над країною. І тому наша місія, щоб зробити наше небо набагато чистішим. Чи було складним? Мабуть, було більше складним теоретично, ніж практично. Чому? Тому що на базі нашого факультету вистачає приладів, щоб проводити практику і оздоблювати свою освіту. Підтримати сина прийшов Андрій Лучка. Я розмовляв з його керівниками, з майором, з полковником. В нього є військова харизма. Це його. Курсанти навчалися за спеціальностями – офіцери бойового управління та офіцери штабів. Серед майбутніх молодших лейтенантів є дівчата. Тому що це цікаво, це мені подобається, літаки – це чудово, все, що пов'язане. Я пішла сюди і ні на хвилину не пожалкувала про це. Я вважаю, краще літаків нічого не може бути. Двигун літака – це щось неймовірне. Миколаївські студенти займались на цьому факультеті щосуботи. В цілому курс навчання поділявся на 2 основні напрямки – загальновійськова підготовка і спеціальна підготовка. Загальновійськова спрямована на становлення бійця як офіцера, командира. Спеціальна готує фахівця. По-перше, офіцер бойового управління – це людина, яка безпосередньо не приймає участі в бойових діях, але від її участі дуже багато залежить саме у льотних військах. Тобто це вуха та очі льотчиків. Я вважаю, що це дуже потрібно і є перспективи навіть у гражданському житті. Наприклад, аеропорти, будь-де у цій сфері. От сьогодні вони склали військову присягу, після цього вони будуть поданий в проєкт наказу міністра оборони, і їм буде присвоєно всім військове звання «молодший лейтенант запасу». Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.